Кікбоксинг Вако включили в олімпійську родину. Цей вид буде на Олімпіаді 2028 року у Лос-Анджелесі, а вже в 2021-му кікбоксери візьмуть участь у всесвітніх іграх. Про це повідомив віце-президент Всеукраїнської федерації кікбоксингу Вако Віталій Алайбов. Про те, наскільки цей вид спорту масовий в Україні, говорить той факт, що 850 учасників взяли участь у чемпіонаті України. Турнір пройшов у спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого фонтану. На чемпионате присутствовали все области Украины. Присутствовало 60 клубов. Общее количество участников было 850 человек. Это был чемпионат Украины по взрослым и всеукраинский турнир «Кимерия по детям». По взрослым определились те спортсмены, победители, кто будут представлять сборную на Кубке мира, на чемпионатах мира. По детям это был последний категорий, последняя проверка перед чемпионатом України для дітей. Чемпіонат України пройде в ближайшее время. За підсумками змагань були визначені переможці в командному та індивідуальному заліку. Серед дорослих перше командне місце взяла Донецька область, друге – місто Київ, третє дісталося команді з Харкова. У відкритому всеукраїнському турнірі «Кимерія» перемогла команда Одеської області. Друге місце завоювала харківська команда, третю позицію впевнено зайняла столична команда. В індивідуальному заліку по Одеській області на двох змаганнях в цілому було завойовано 46 золотих медалей, понад 30 срібних і більше 50 бронзових. Важливий фактор – підтримка трибун та рідні стіни. Відзначимо, що спорткомплекс Міжнародного гуманітарного університету та Одеської рокадемії на 8-й станції Великого фонтану регулярно приймає всеукраїнські та міжнародні змагання з різних видів спорту. Хочу сказать большое спасибо Сергею Васильевичу Кивалову за предоставленную возможность провести такой чемпионат на территории спорткомплекса юридической академии. Потому что на самом деле сегодня нам доверили такой турнир, как чемпионат Украины, проводить в Одессе. И это будет не только в этом году. Есть планы, что это будет постоянный турнир в марте месяце, который будет проводиться в городе Одессе. Есть также желание и задумка проводить Кубки мира. У нас есть все для того, чтобы, ну, скажем, судді міжнародного класу, у нас є достиження наших спортсменів. Зараз найсильніші кікбоксери України готуються до Кубку світу, який пройде в Угорщині у травні. Потім очікується Кубок Європи в Австрії та Чемпіонат Європи в Італії. У складі збірної України виступатимуть п'ятеро одеситів.